Відсутність товарних вагонів, які відіграють основну роль у транспортуванні сировини для асфальтних заводів, зокрема щебеню, почала відображатися на ремонті закарпатських доріг. Так, зокрема, в Рахівському районі підрядна організація, яка займається дорожнім ремонтом, не в змозі його продовжувати через відсутність асфальту. На Закарпатті ми працюємо з 2017 року. У цьому році також виграли ряд тендерів на ремонт доріг, переважно в Рахівському районі. Відкрили навіть власний асфальтний завод. Сьогодні ж головна проблема в нашій роботі – це відсутність матеріалів для виготовлення асфальту, за які ми заплатили ще в червні, однак до нас вони так і не дійшли. Сьогодні румунське підприємство продовжує працювати. В силу своїх можливостей підрядник виконуватиме технічні роботи, до яких не потрібно залучати асфальт. Однак без нього завершити виконання поставленого плану дорожнього ремонту неможливо. Завозити ж асфальт з Румунії, як це робили в минулому, піднімає його ціну щонайменше вдвічі, що є нерентабельним та потребує більшого фінансування. Враховуючи ситуацію з поставкою щебню, ми завозили асфальт з Румунії, однак це значно збільшує його оціночну вартість. Наразі ми змушені призупинити роботи, поки не вирішиться це питання. За цей час намагатимемось зробити всі технічні роботи, в яких не потрібно залучати асфальт. В обласній адміністрації кажуть, неодноразово зверталися до уряду з проханням усунути проблеми з поставкою залізничних товарних вагонів. Частково проблема зрушила з місця, коли було розблоковано 60 вагонів з щебенем, які таки прибули до області. Однак на цьому все не закінчилося. До прикладу, один асфальтопереробний завод потребує за добу до 100 вагонів з щебенем. Тож проблема наразі залишається відкритою. Компанії проплатили. Буквально вже десь 3 місяці проплачені кошти за матеріали, але залізниця ніяк не може їх транспортувати до заводів. В області вже побудовано 15 нових сучасних заводів, які готові працювати і випускати асфальтобетон в районі 4000 тонн на добу. На сесії обласної ради також було звернення обласних депутатів про те, що є проблема. І одна із таких проблем, де призупиняється виготовлення асфальтобетону і починають забирати техніку з об'єктів, тому що недоречно, щоб техніка стояла, якщо немає з чим працювати. Що ж до фінансування, то, як зауважив очільник департаменту інфраструктури, сьогодні в області проведено тендерів на суму близько 1,5 мільярда гривень. Однак Закарпаття в цьому році отримало тільки 218 мільйонів. Ця сума не в змозі покрити всі потреби. Наразі ж намагаються привести до ладу найбільш занедбані дороги, ремонт на яких не проводився до 30 років.